У Черкасах солодкий тиждень. Просто у середмісті традиційно розкинулася ярмарка меду. Організовує її торгова марка «Козацький мед». Продукти бджолярства тут лише якісні, свіжі та натуральні. За ними місця не стають у чергу вже в першій годині ярмарку. Солодкий продукт має спеціальну ціну до посту – лише 79 гривень за літр. Ми привезли вам біля 15 сортів меду. Це такий гречаний, липовий, різнотрав'я, сафоровий. Також зараз у нас проходить акція. Мед від 79 гривень за літр. Обрати мед тут можна на будь-який смак та гаманець. Та навіть від будь-якого недугу. Особливо ж корисний він нині, коли ослаблений авітамінозом та негодою організм потребує підтримки. Зараз добре з липою для імунітету в цю пору, як зараз прохладно і тепло, щоб не боліти. А так можна мед попробувати і вже на свій смак взяти любий. Цілющі властивості в козацького меду має не тільки медове різнобарв'я, а й інші корисні продукти бджолярства. Уся продукція тут, кажуть, натуральна. Лише те, що напрацювали бджоли. Нині у період цвітіння спеціальні препарати допоможуть легко впоратися із алергією. Галерін сприяє відновленню дренажної функції бронхів і захисту органів дихання. А також дуже справляється якісно з задишкою алергічною, серцевою і астматичною. Маленькі дітки теж мають приймати цей бальзам відновлення. Це зняття кашлю на 5-7 день. І проходить закладеність носа. Солодкою продукцією черкасці лишаються задоволені. Дехто йде за медом не вперше. Хтось через якість, інші через ціну. Вона тут, переповідають, чи не вдвічі нижча від ринкової. Він не заграє. На базарі другий раз візьмеш, а він заграє, там ото під'їде, починає з бутеля перти. А це все я беру, воно переливаю в пол-літрові баночки. Хорошо. Мед хороший. Я беру мед, щоб мені краще було спати. То він мені допомагав. Тут я знаю, що воно тут завжди правильне. Правильний мед. Чистий, хороший. Ярмарка меду у Черкасах проходитиме до 21 квітня. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, 209, біля входу в магазин «Кооператор». Графік роботи – із 9 до 17 години.